Namaste, Natalia. So we will So Eastern wisdom says that we should acquire the right knowledge about our life. Школа східної мудрості зазначає, що ми повинні отримувати правильні знання стосовно нашого життя. If we don't have the right knowledge about our life, about our relations, then there will always be a problem. Якщо у нас немає правильних знань стосовно нашого життя або стосовно наших стосунків, то ми тоді живемо не так, як потрібно. You have a brand new car, everything is working fine, but if you don't have a knowledge of the driving, the car is useless. Similarly, the life is useless if we don't have the right knowledge how to think, speak, and act. Наприклад, якщо у вас є дуже сучасний автомобіль, сучасна марка, але немає прав керування автомобілем, цей автомобіль для вас в житті ніяк не застосовується, тобто ви ним не користуєтеся і він не приносить вам жодної користі. Так само і з нашим життям, воно не буде приносити нам жодної користі, якщо ми не будемо знати правил, які потрібно застосовувати для щасливого існування. You know, in case of all the animals, their knowledge is controlled by the nature. У випадку з тваринами їхні знання контролюються природою. They are like a pre-programmed machine. Вони живуть подібно машинам, які були запрограмовані раніше. But we have one thing extra that is known as the intellect. It is also known as the free will. Але у нас є те, що відрізняє нас від тварин. Це наша воля, наш вільний вибір. All the animals, they have the animal mind fully developed. And we have the animal mind fully developed plus the intellect. Що у нас може бути спільного з тваринами? Те, що у нас є певний тваринний характер нашого мозку, коли мозок функціонує або мислить так, як йому хочеться. Але, на відміну від тварин, у нас є ще інтелект, яким ми можемо користуватися, і в сфері якого ми можемо розвиватися. So in the intellect, we also live the ego. Але у нашому інтелекті присутнє ще також его. And if ego is destructive, ego is always destructive. If we listen to the ego from the intellect, it is going to destroy our life. Але інтелект має дуже рушійний характер для нашого, его має дуже рушійний характер для нашого інтелекту. І якщо у нас інтелект керується нашим его, тоді наш інтелект знаходиться у стані зруйнування. In the same intellect, we have a power of discernment. Отже, у цьому ж самому інтелекті у нас є певна функція або сила, discernment. Power of discernment helps us to make a choice. That is where the free will comes. Отже, у нашому інтелекті присутня сила, яка може підштовхнути нас до певного вибору. І через це у нас і працює наш вільний вибір.
So the mind does not have any choice. Отже, сам по собі мозок, він не має жодного вибору. Look at those lions, they fight with their brother, and ultimately one lion is killed, and they don't have any ego as such. They don't repent on it. They don't say sorry. They simply fight and they start living. Отже, якщо ми подивимося на двох конкуруючих левів, ми побачимо, що коли вони страждаються один не проти одного, один з них повинен бути вбитий або над одним одержать перемогу, і він постраждає. Не працює у тварин інтелектуальна функція, коли вони можуть зробити, можуть зупинитися і попросити один одного пробачення. Такого немає. And if the intellect always chooses, it analyzes, it reasons, and then it chooses, that is what makes a human life. Отже, що відрізняє людське життя від тваринного життя? Це наявність інтелекту, який допомагає проаналізувати ситуацію, зробити висновок, змінити свою точку зору і, можливо, змінити напрямок розвитку. That is why we say animals act on instinct. They are impulsive, instinctual, habitual, like a machine. But we have a choice. We can bring down this instinct and impulsive nature and use the intellect to think, to speak and act rightly. Ось чому ми кажемо, що тварини, вони керуються інтелектом, є імпульсивними створіннями, і у них немає функції зупинитися, подумати і поміняти своє рішення і піти іншим шляхом. На відміну від тварин, ми можемо приглушити нашу агресію, подумати, чи потрібно зараз починати давати волю негативним почуттям, а може навпаки треба зупинитися і піти іншим шляхом. Тобто ми можемо зробити певний вибір. How many times you were upset, angry, blamed, complained, reacted last week? It is because of your animal mind. You did not act like a human being. Отже, поставте собі питання, скільки раз минулого тижня ви злилися на когось, виражали негативні емоції, відчували заздрощі або жалілися комусь. У всіх цих випадках мозок наш діяв як тваринний мозок, а не як мозок людини. And we become worse than animals. You fought with someone yesterday, and now your mind is constantly thinking about reaction, and you continue that reaction for years together. We are worse than animals. At least, animals, they fight and they become friends again. Але у нас відбувається це трішечки інше, ніж у тварин. Ми навіть діємо трішечки гірше, ніж тварини, тому що якщо, наприклад, тварини, вони ссоряться, вони б'ються, але можливий такий варіант, що вони можуть стати друзями і примиритися якимось таким чином. У людей відбувається все набагато довше, коли людина розізлилася на когось, вона може посваритися, але після сварки у голові людини продовжується цей бій, вона продовжує злитися і ображатися на цю людину. That is you to decide how many times you were angry, upset, reacted and blame, and you continue to do so. You have to brand yourself that I have an animal mind. I cannot be happy. Отже, якщо ми подумаємо, скільки раз ми відчували певні негативні емоції і не зупиняли їх, не намагалися змінити своє мислення, ми собі повинні уяснити, що у нас мозок працював як мозок тварини, коли ми не гасили в собі ці негативні емоції.
So intellect can receive the knowledge, can assimilate the knowledge, can digest the knowledge, can use the knowledge. Отже, інтелект може отримати знання, може асимілювати це знання, може якось розвивати ці знання. So Eastern wisdom, our masters always say that we should understand these principles, receive this knowledge, assimilate this knowledge in our life, apply this knowledge to be happy. Отже, як кажуть вчителі східної мудрості, ми повинні уяснити для себе правильний шлях, отримати знання, асимілювати ці знання, застосувати ці знання у житті. Look at these animals, they smell the other animal and they say, oh, he or she is my partner. But for the human being, we think, we date, we analyze, we observe. Отже, якщо ми подивимося на тварин, для того, щоб обрати собі партнера, вони обнюхують один одного і за запахом розуміють, чи може це представник, особь бути їхніми партнерами. Але у нас відбувається все по-іншому. Ми думаємо, ми аналізуємо, і ми це робимо не за допомогою інстинктів, а за допомогою нашого мозку. And what we do in our daily life, we smell reaction, we have a strong dislike in life, we blame and complain and we fight. That is our life. Отже, а що відбувається насправді в нашому житті? Ми продовжуємо виражати негативні емоції, продовжуємо жалітися, продовжуємо заздрити і бути незадоволеним впродовж цього нашого життя. Це те, як ми живемо. These are the perfect examples that we are not using our intellect, we are using our animal mind. І це є яскравим прикладом того, що ми не використовуємо наш інтелект, а ми використовуємо нашу тваринну природу нашого мозку. Every human being has an intellect, every human being can think, but still we don't do it because of our ego. Отже, кожна людина може зрозуміти це, і кожна людина вміє думати, але через таке велике сильне его, яке в нас є, ми не можемо цього робити. Ми не робимо цього. I do not ask personally that why I get angry and upset. I always blame others. You became angry. You reacted. That is the perfect example that we are animals. We are not human beings. Ми не запитуємо персонально, скажімо, напевно, самих себе, чому ми злимося. Ми звинувачуємо людей, які знаходяться у зовнішньому світі, і ми ставимо питання так, ти мене розізлив, в тебе якась негативна реакція, але не в мене. So you get upset first time, second time, third time. After third time, that impression is accumulated in your mind. It overpowers the intellect. And then what happens? We have anxiety, sleep problem, expectations, and attachment, and duality, and a conflict. Отже, коли ми розізлилися перший раз, другий раз, третій раз, після певного числа вираження негативних емоцій, ця емоція закріпляється у нас чітко в голові, і потім вона починає бути настільки сильною, що вона починає маніпулювати нашим мозоком, вона порушує наш сон, через неї ми відчуваємо негативні емоції, знову ж все починається знову, ми відчуваємо негативні емоції, починаємо скаржитися, починаємо звинувачувати когось, а не себе. Eastern wisdom says we have to question through our intellect whether our ego is the real self or there is something beyond that.
Вчителі східної мудрості кажуть, що нам потрібно поставити питання до нашого інтелекту, чи цей образ, створений нашим его, є реальний, чи щось стоїть за ним. Тобто він не реальний, а за ним стоять якісь негативні почуття. So by questioning and understanding that there is an ego and there is a real self. The real self is hidden behind the ego. If we don't remove this ego, the real self cannot be found. Отже, шляхом постановки питання ми можемо з'ясувати певну ситуацію, що є дійсно наше его і є наше я, яке ховається за нашим его, наша реальна сутність. Отже, якщо ми не позбавимося від нашого інтелекту, ми дійсно не впізнаємо, ким ми є насправді. You have a situation and your mind is ready to be angry, and suddenly the intellect says, is there any benefit to be angry? Can you give me 3 benefits of being angry and upset? And the mind calms down. Отже, давайте уявимо ситуацію, що ми дійсно розізлилися, і ми вже готові негативно реагувати, але тут ми питаємо себе, чи є якась перевага цього злісного стану для нас самих, чи є якісь 3 переваги того, що ми зараз увійдемо у цей злісний стан. І ми для себе розуміємо, що дійсно жодних переваг не існує, наш мозок заспокоюється, і ми також разом з ним. And if you are understanding and still you are not able to control your anxiety, upset, reactions, sleep disturbances, it means you are not at all listening, you are not thinking. І навіть якщо відбувається така ситуація, що ви питаєте себе, але не можете контролювати негативні емоції гніву, чи жаління, чи коливання стосовно певних людей, тобто ви все ж таки залишаєтеся у цьому стані, це означає, що насправді ви не слухаєте, ви не думаєте про те, що ви запитали, і воно через це не діє на ваш мозок. On the top, there is an ego. Below the ego lives with the body, mind, emotions, instinct, and impulses. Отже, на горі нашої піраміди ми можемо побачити наше его, яке живе якби на базі нашого мозку і керує всіма емоціями та імпульсами, які може породжувати наш мозок. And these emotions and impulses creates a habit of reaction, blaming and complaining. The intellect hides and we continue to suffer. Отже, це наші емоції та імпульси, вони створюють звичку цієї негативної емоції, і вона надалі буде ховатися у нашому інтелекті, і через це людина продовжує свої страждання. So our master says that we should keep the ripe or right ego with us, and we should drop unripe or bad ego to drop. Отже, вчителі школи східної мудрості кажуть, що ми повинні зберегти зріле его, або, як то кажуть, правильне его з собою, і відкинути незріле его, або неправильне его. I want a glass of water. I have to go to the restroom. I have to go to the kitchen. This is also the right ego. It does not cause any problem. Отже, наші певні бажання, коли ми хочемо попити або сходити в туалет, або ще якісь базові бажання, пов'язані з нашим існуванням, це також прояви нашого его, але це те, що ми можемо назвати правильним его. I hate you. I dislike you. I blame you.
So first the blame enters into your mind, first the reaction enters into your mind. It has already caused the disturbances. You are disturbed first before you disturb others. This is a bad ego. І коли ми кажемо про такі емоції, як я ненавиджу тебе, я не хочу там, щоб щось відбувалося в моєму житті або у твоєму житті з тобою, коли ми звикаємо до навіть в умови уже таких емоцій, ми породжуємо негативні емоції, породжуємо жаління і звинувачення або заздрощі. І це є проявами поганого его. Ми дратуємо в першу чергу себе, а не інших людей. Це все роздратування відбувається у нашій голові, а не в їхній голові. Did you understand? Ви це розумієте? Say yes, what difference it makes, you know. Ну, ми можемо сказати так, яка це різниця в цьому. I don't have a responsibility for you all to change. У мене немає відповідальності за вас всіх, чи зможете ви змінитися чи ні. You change, your life will be better. І якщо ви змінитесь, ваше життя буде краще. Close your eyes. Закрийте, будь ласка, очі. Find out the most comfortable position of your body. Займіть, будь ласка, найзручнішу позицію для вас. Close your eyes gently. Закрийте, будь ласка, очі. And now slowly, gently move the mind on the neck joint. Be there. Feel the sensation, comfort and steadiness. І зараз повільно передвиньте, будь ласка, ваш мозок на шийний відділ. Відчуйте розслаблення та збалансованість та спокій. Move the mind on the shoulder joints. Feel, experience sensation, comfort and steadiness. Будь ласка, подивіться на своїм мозоком на плечові суглоби, відчуйте збалансованість та спокій. Move the mind on the hip joint, be there, feel and experience sensation, comfort and steadiness. Будь ласка, перекиньте мозок на стегна, на відділ стегон, відчуйте збалансованість та спокій. Move the mind or look and feel the entire body and experience sensation, comfort and steadiness. Будь ласка, відчуйте ваше тіло як одне ціле і відчуйте збалансованість, спокій. Look inside the head, the thought, feeling and emotions. Observe them. Подивіться, будь ласка, ментальний простір вашого чола, відчуйте певні емоції. All unwanted, undesirable thought enters into your head. It is the mind. Всі ті небажані думки, які приходять зараз у вашу голову, це реакція нашого мозку. So before the intellect should think over each thought, I should observe them. Let these thoughts come and go. Do not start chasing any thought. Just watch them come and go. Будь ласка, спостерігайте за власними думками, вони будуть приходити і входити, не прив'язуйтесь до них, просто поспостерігайте за ними, дозвольте їм прийти і піти.
And now look inside the forehead in the space, and then start breathing quick and gentle breath through both the nostrils. Будь ласка, подивіться у простір вашого чола і почніть ритмічно дихати, вдихаючи через ніс, видихаючи через грудну клітину. Even if your mind will object how long I have to breathe, and if that objection comes from the mind, you continue breathing, do not stop. Отже, якщо при ритмічному диханні ви відчуваєте якийсь супротив вашого організму, або вам важко дихати, то тоді це є супротив нашого мозку, і ми не повинні зупинятися, а повинні навпаки продовжувати. And stop this breathing experience that changes, but keep your body steady. Перестаємо ритмічно дихати, відчуваємо ті зміни, які у нас відбувалися, і при цьому тримаємо своє тіло у стані спокою та збалансованості. And now, in that state, take a deep, long, silent breath, and while breathing out, make the humming sound louder, deeper, and longer. І тепер у цьому стані ми робимо глибокий вдох, і при видосі ми робимо гучний звук. Continue doing the humming sound. Продовжуємо робити гучний звук.
Now stop the humming sound, experience the sensation, relaxation, and stillness in the whole body. Зараз, будь ласка, ми перестаємо робити гучний звук і відчуваємо розслаблення та збалансованість свого тіла. Now again look inside the forehead in the space. So in the previous practice, previous step was humming sound. But this step is hammering. Means what? You keep looking inside the forehead in the space, and mentally you are doing very fast, loud in your mind, not outside. Отже, зараз ми всі дивимося у простір нашого чола, і якщо перший крок у нас був робити гучний звук, то зараз у нас другий крок – це бурмотіння, коли ми робимо ментальні звуки, які схожі на ритмічне повторення звуком «м». Oh, a lot of disturbances is coming perhaps from your side, Natalia. Yeah, it's my side, just a minute. I'm sorry. Now looking inside the heart in the space, again you start hammering that space with mental sound of very quick, fast, and loud in your mind, not outside. Зараз, будь ласка, ми дивимося у простір нашого серця і повторюємо такий же самий звук, який у нас називається бурмотіння, не голос, а ментально.
And now do nothing, remain as you are in the state of the calmness. Зараз, будь ласка, ми нічого не робимо, а залишаємося так, як є, у стані спокою. Shanti, Shanti, Shanti. Om Shanti, Shanti, Shanti. Om Shanti, Shanti, Shanti. Bring your mind on the right hand, your mind on the left hand. Lift your both the palms, bring it on your eyes, open the eyes inside. Подивіться, будь ласка, мозоком на праву руку, подивіться мозоком на ліву руку, підніміть, будь ласка, долоні і покладіть їх на очі. And then bring the hands down. We will share our experiences. Відкрити очі, коли долоні ще лежать на очах. Опустіть руки, і ми зараз поділимося своїм досвідом. Yes, Tatanya. Тетяна, будь ласка. Вітаю. Ще відходжу. Дякую за лекцію. Сьогодні мені дуже сподобалася думка, над якою буду ще думати, що якби ми прибрали его і розум, ми б не впізнали, ким ми є. І це дуже важливо, і це дуже цікаво, і це мотивує продовжувати працювати над собою і взнавати, хто ми є насправді. А що стосується медитації, то було дуже глибоко, незважаючи на те, що мене перервав під кінець дзвінок, я все одно була в дуже глибокому стані і зараз ще знаходжуся під враженнями. Дякую. Good evening, Girish and everyone. I have just come out of my state, and I can say that I feel as if I haven't left it yet. Thanks a lot for the lecture. I liked the idea which I've heard tonight that if we get rid of our ego and mind, we'll never learn who we are in reality. And that's why, well, it's really a deep idea to think about. As for the meditation, I would like to say that it was really deep state, and even taking into account that I was interrupted by the phone call, I managed to reach deep state, and I relaxed greatly. Very good. Nothing outside should disturb you in meditation. That is also coming from ego. Дуже добре. Ніщо ззовні вас не повинно відволікати від медитації. Це також наше его. Animals do not have ego. У тварин немає его. Why? Because they do not have intellect. Чому? Тому що в них немає інтелекту. But when this mind overpowers the intellect, I have an ego, and the ego is always in problem. Але якщо наш мозок бере гору над інтелектом, інтелект завжди у такій несильній позиції. Ala and Igori.
Добрий вечір, Гуруджі. Добрий вечір всім присутнім. Гуруджі, дякую, дуже велика за лекцію. В різних життєвих ситуаціях складних буває. Я згадую завжди тепер, що я людина, і що я відрізняюсь від тварини тим, що я маю інтелект. Дякую вам за вашу науку, за ваші поради. Під час практики я гарно розслабилась, приємні відчуття були. Бачила я небо голубе, а в небі хмари, такі купчаті хмари, білі, трошки сіруваті. Дякую. Good evening, Girish. Good evening, everyone. Thank you very much for lecture. And I'd like to say that in every problematic situation, I try to recollect what differs me from the animal. This is the intellect. What I saw in my practice, this is a number of clouds, really white and great clouds. This is it. Thank you. Very good. That's a good understanding. So we have what happens, the mind, animal mind, always like to overpower the intellect, but it will overpower the intellect because of the ego. But if the intellect lives in the knowledge, nothing can overpower, and we are happy. Так, дійсно, глибока думка. Що зазвичай нас відрізняє від тварин, це те, що у нас є інтелект, і через це, коли ми досягаємо певного рівня, коли наш інтелект може керувати нашим мозком, це дуже гарна ситуація, гарна позиція. І коли у нас є до цього ще знання, які ми можемо застосувати, це дуже гарно. Я вітаю вас, Гуруджі, вітаю всіх присутніх. Ось тільки що слухаючи Аллу, прийшла така думка цікава. Ми багато вчилися, все життя вчилися і вчимося, багато отримували різних знань. А от те, що це чуємо від вас, такі, на перший погляд, дуже прості речі, ніхто нам їх ніколи не говорив. Якби раніше, от коли вчилися в інституті, там у молодості, от такі прості речі знали, наскільки б легше було жити у цьому житті. І під час медитації, от я бачив дуже багато картинок. Це розказувати можна дуже-дуже довго. Як його розказати, як його Наташі перекласти, я не розумію, тому буду коротко. Значить, бачив воду, у воді різних тварин і бачив такі весняні грядки. Значить, спасибі вам. Good evening, everyone. Good evening, Guruji. Thank you very much for the lecture. And I'd like to say that having listened to Allah, I have had an idea that we've been learning the whole of our life at school, at universities or institutes, but such simple things that you teach us, Guruji, now, we should first of all, no one told us and no one has reminded us about that, but I think that these are the things that we have to recollect all the time. As for my meditation, I'd like to say that I've seen lots of pictures and lots of scenes. It will take a lot of time to describe that, but I'll try to be brief. I saw water. In water, I saw some water animals, and I also saw the plot of ground with already planted seeds. Yes, in the meditation practice, when we see these things, one thing is very clear, that the mind has left the present world of suffering. It has gone deeper inside. So that is a good thing. Так, дуже добре. У медитації воно дуже часто так відбувається, що іноді, коли ми бачимо певні картини, ми розуміємо, що
мозок як відділяє певні відчуття одне від одного, що ми лишаємо негативну емоцію, а продовжуємо наш шлях із позитивними емоціями. Knowledge of the Eastern wisdom is very simple, direct, and straight. Those who want to change their life. But those who do not want to change their life, they will simply listen, they will not reflect on it, and they will not change. Знання школи східної мудрості є дійсно потужними та прям, можна так сказати, дієвими для тих людей, які готові змінити власне життя і готові застосовувати ці знання. Але ті люди, які просто будуть слухати і не застосовувати їх за прямим призначенням, в жодному разі вони ніколи не зміняться. And you are changing. That is why you referred an example of your colleagues and study in the university. Ви змінюєтеся, ось чому ви можете сказати, що ви згадуєте те, чому вчили в коледжі або в університеті, із тим, що ми вивчаємо зараз. But only Allah will confirm whether you are changing or not. Але лише Алла зможе підтвердити, чи ви змінюєтесь, чи ні. Yes, Natalia. Доброго вечора, Гуруджі, доброго вечора всім. Я помітила, що от кожна лекція, вона дає свої плоди. І от коли я проаналізувала навіть попередній тиждень, то згадала, що якби в мені не проявляються якісь негативні реакції, тому що я вмію ними управляти, а не реагувати, мабуть, як по тваринному інстинкту. І щодо медитації, ще раз кажу, що це надзвичайно розслабляюче. Ну, тобто, кожна медитація, вона дуже добре розслабляє тіло, і я спостерігаю, що уже не так відволікаюся на щось, щоб мені дало не повністю розслабитися. Дуже дякую. Good evening, everyone. Good evening, Girish. What I'd like to say is that every lecture gives its result, and I see that I can sometimes I can not react to negative emotional provocation, and when I analyze why I don't react negatively, I just understand that I'm learning to control my emotions. That's why it happens to me. As for the practice, I'd like to say that it was really relaxing, and I even tried not to pay attention to disturbing factors or outside sounds. That is it. Very good. Practice is good. You have understood it. Дуже добре, практика дуже гарна, ви її зрозуміли. And when you start asking a question that why I did not have an emotional upset or why I have an emotional upset, you move from mind to the intellect. It is not a control. The moment you move from the mind to intellect, that upset is gone. І той момент, коли ви ставите собі питання, чому я реагую або не реагую негативно, у нас відбувається не питання самоконтролю, а у нас відбувається рух від мозку до інтелекту, і це є дуже гарно. So I'm calling everyone to understand what she has said, and then you apply it. Отже, в даному випадку ми розуміємо, що ми беремо розуміння від лекції, да, і, тобто беремо знання і застосовуємо їх у житті. Юлія. Доброго вечора, Гуруджі, доброго вечора усім. Дуже дякую за лекцію і за практику.
Сьогодні на початку практики трохи було думок. Більшість з них це була просто кінострічка подій, вона швидко промайнула, але під час практики в мене було таке відчуття в тілі, ніби як якесь хвилювання, але воно чомусь віддавало теплом. І, в принципі, мабуть, все, бо вдалося розслабитися, і це, мабуть, найголовніше. Дуже дякую. Good evening, everyone. Good evening, Guruji. Thank you very much for lecture. At the very beginning of practice, I had some thoughts, but they were not actually quite deep. They were just like the timeline of events. Then during the meditation, I had some warm feeling. I know that it was a kind of feeling of being worried or anxiety, but it was really warm feeling inside. I felt really warm inside. As for the practice, I do understand that I relaxed. That relaxation was really good. Yes, your practice was really good. And the feeling of the warmth, when you change the direction of the mind, you always have a warmth feeling. Так, дійсно, практика дійсно була добра, але дійсно була добра, і оце відчуття теплоти, воно завжди з'являється, коли ми змінюємо напрямок нашого розвитку. Тоді воно дійсно віддає тепло. So we have millions of the thoughts into your mind that can push us to the impulsive and instinctive nature. So we have to remain vigilant and alert throughout the day while thinking, speaking, and acting. And that alertness comes from the intellect, and it can change us. Отже, у нас можуть з'являтися тисячі думок, які можуть спонукати нас рухатися у певному напрямку, і ми можемо візуально якось реагувати на певні ситуації, ми можемо, звичайно, чути їх, і це все у нас іде від нашого інтелекту, і під дією цих всіх емоцій, імпульсів у нас і створюється це стан неспокою. Anastasia. Thank you. Good evening, Guruji. Добрий вечір усім. I had at the beginning a lot of thoughts, but steps helped me with them. And then I felt a lot of vibrations and pulsations around my palms, chest, and as if every cell was moving, but I was deeply calm and serene inside. Thank you. Yes, practice is very good. You felt calm and serene. Добрий вечір, Гуруджі, добрий вечір усім. Дякую за лекцію та медитацію. Я б хотіла сказати, що на початку лекції в мене було дуже багато думок. Під час практики я відчувала пульсацію у своїх долоні, у грудній клітині, і було таке враження, що клітини, вони самі по собі рухаються. І всередині я відчувала спокій. І Гуруджі відповів, що дійсно це була гарна медитація. Oleg. Добрий вечір всім. Добрий вечір, Гуруджі. Дякую за лекцію та за практику. Мені досить добре вдалося розслабитися. Якось з самого початку хотілося вже слухати лекцію з закритими очима. І так я продовжував вже до кінця із медитацією. В мене по відчуттях сьогодні дуже сильно все горіло. Ноги, руки, в животі всередині і в грудях.
і трохи під кінець розболілась голова, але загалом досить добре себе зараз почуваю. Дякую. Good evening, Guruji. Good evening, everyone. Thanks a lot for the lecture and practice. I'd like to say that today I've managed to relax greatly. I felt extremely hot in different body parts, like my arms, my legs, my belly. And after that, I felt a headache. So that's it. Yes, that is a good practice. You felt calmness and relaxation throughout the body. And even sometimes we have headache. Yes, it is because of the mind. So you continue and you will get out of it. Так, дійсно, гарна практика, вам вдалося розслабитися, але іноді так, може бути таке, що у нас з'являється головний біль, це не проблема, це через наш мозок, через його супротив. Я думаю, що ми повинні продовжувати нашу практику, і головний біль повинен відступити. Rosnik. Роз, так? Побачив. Дякую всім, дякую за лекції, Гуруджі. Під час медитації відчував така розслабленість, коли ми промовляв подумки «Ом», то ніби тіло наливалось теплом і ніби наповнювалося чимось. Така після медитації є таке відчуття енергійності, наповненості і легкості. Дякую. Good evening, everyone. Good evening, Guruji. Thanks a lot for lecture and practice. I'd like to say that I've felt real relaxation. And while we were pronouncing some like hammering, I felt that I was fulfilled with warm energy inside my body. And after meditation, I feel really energetic. Very good. Yes, when you do these practices, and definitely you feel more energy. Some people say more energy, it is a sign of calmness and relaxation. Так, дійсно, дуже добре. Якщо ви будете продовжувати займатися цією практикою, ви накопичите більше енергії. І деякі люди кажуть, що відчуття енергії після практики – це гарний знак, це знак гарного розслаблення. Sana. Доброго вечора, Гуруджі, доброго вечора усім. У мене сьогодні це була прямо глибока подорож. На самому початку, коли Гуруджі почав говорити про думки, вони якось самі від мене відійшли, і далі це був, я не знаю, це було якесь єднання із простором. Спочатку це був простір блакитного кольору, потім він став таким, як Сахари, якимсь таким бруднувато-жовтим. А потім настав момент, коли він якийсь був, він як змінювався. Але це, я не можу описати, це те, що я бачила, це якісь були як фрактальні бачення. Це було просто якесь єднання з простором, і я була єдина з ним, і я навіть не відчувала різниці з тим, що відбувалося. Дуже дякую. Good evening, everyone. Good evening, Guruji. I'd like to say that today I've had really deep traveling. So at the very beginning of the practice, my thoughts disappeared and they left me. And what I saw, it was a space which was gradually changing the color. And with the change of the color, I felt a little bit differently. At first, I saw a really blue space. Then it changed its color into dirty yellow. Then it was changing specifically, but I can't pick up the words.
to describe this feeling. I felt myself a part of this space, that I have joined it completely, and that is it. Yeah, when the mind moves within, you have many colors, they changes, and when we are in a deeper state, we feel as if we have become a part of the space. Так, дійсно, і коли наш мозок зазнає певних змін із середини, ми бачимо різні кольори та різні стани. Sorry. Та дійсно це дуже гарна практика відбувається. Danuta. Доброго вечора усім, доброго вечора, Гуруджі. Дуже вам дякую за лекцію і за медитацію. І перш ніж я хочу розповісти про свій досвід в медитації, я хочу сказати про те, що я проаналізувала себе зараз і 4 роки, коли я прийшла в практику. Це були суцільні страждання, це була ненависть, в тому числі ненависть до моїх рідних людей. І саме на цьому тижні я побачила, як я змінилася. Я попросила пробачення у брата, у мами. Я їм сказала, що я їх люблю, я просто почала жити. І це просто, не знаю, це йде із середини. І це просто прекрасно. Стосовно медитації, сьогодні тіло було настільки важким, що воно навіть якось уп'ялося в ліжко, я це відчувала. І пішов такий яскравий зелений колір. Коли ми проговорювали мантру Ом всередині серця, я відчула, як наче щось випалює в мене тут всередині, наскрізь через серце, аж до спини, прям так потужно це все відбувалося. І на самому кінці я поринула в якийсь такий глибокий стан, що я навіть не зрозуміла, я в медитації чи десь. І було дуже важко підіймати руки до обличчя, і в самому кінці пішов такий мороз по шкірі. Сьогодні ось такий досвід. Good evening, everyone. Good evening, Girish. Before I tell my experience of meditation, I would like to say that 4 years ago, when I just came to learn how to practice, I was quite a different person. I was filled with hatred to my family and to a lot of people. So what I would like to say that only this week I've started seeing the changes in me, inside myself, and I said sorry and asked to be forgiven by the members of my family, and I'd like to say that this is the moment when I have started living again. As for the practice, I would like to say that during it I felt my body really heavy. I saw some bright green color, and when we were pronouncing mantra Om, I felt as if there was a fire inside myself which was moving along one line. I'd rather say that I was in a particular deep state, and it was difficult for me to say whether it was meditative state or something. As the final feeling which I had, it was kind of like the goosebumps on my back. Yeah, when your mind says that I should leave all the hatred, anxiety, and the reaction against my relations, that comes from the change in your life, and that is very good. Так, дійсно, коли мозок каже, що я повинен залишити ось цю ненависть, яка була присутня у моєму житті, це дійсно ідея через наше тіло і може провокувати таке відчуття різних емоцій. When the change becomes permanent, the meditation succeeds.
Якщо коли зміни стають регулярними, постійними, це означає, що ви досягаєте успіху у медитації. And no doubt your meditation practice was deeper, not only relaxing, calming, but going deeper within. І я не сумніваюся, що ваші практики медитації стають дедалі глибшими. І це ідея не лише розслаблення, але ви досягаєте більш глибокого стану. Irina. Добрий вечір, Гуруджі, добрий вечір усім присутнім. Я вже на початку лекції почала розслаблятися. Коли почалася практика, то в мене сьогодні прямо пішло таке сильне заглиблення, ніби здавалося, що я погружалася в сон. Відчувала плечі свої, тепло в плечах, потім трішки мене підморожувало, всередині був спокій, контури тіла не відчувалися. Сьогодні була дуже така глибока практика. Дякую вам. Good evening, Guruji. Good evening, everyone. I'd like to say that at the very beginning of the practice, I felt real relaxation, and I felt as if I was going into deep sleep. So the state was really like that, and during the practice I also felt some freezing or goosebumps over my skin. I didn't feel the limits of my body or borders of my body. This is it. Very good. So you continue to do this practice even in the night. So whenever, for example, if one sleep is disturbed, you repeat the practice. You wake up, again you do the practice. So by repetition, you will see that anxiety goes away and life will change. Так, дуже добре, гарна практика, і я рекомендую вам робити цю практику, навіть якщо у вас відбуваються якісь приступи хвилювання, навіть коли ви спите, і це сон, наприклад, ваш порушений чимось, згадайте медитацію, згадайте практику і починаєте робити це. З кожним разом це буде краще і краще виходити. Good. That is all for today. We will meet again. Thank you. Thank you. Namaste. Namaste.